Келет Гадберт, дівчина з пляшками води Фіджі, стала однією з головних героїнь цьогорічного «Золотого глобусу». Вона примудрилася потрапити на знімки багатьох голівудських знаменитостей і стала мемом. І її помітили. Після 12 безславних років роботи моделлю Келет нарешті потрапить на великий екран. Дівчина знялася в одному з епізодів відомої американської мильної опери «Зухвалі і красиві». І там вона знову робить те, що вміє найкраще –